Виявляється, що вже багато людей пройшло таке лікування за допомогою і духовної практики, і за допомогою фізичного занурення, наприклад, у воду, вони себе самі вилікували. Але є багато «но», тобто є багато «але». І я хотіла поставити питання, Жеку, от цікаво, є люди, які кажуть, що неможливо, тобто не можна порушувати закони космосу. Закони Всесвіту говорять про те, що ми не повинні йти в минуле життя. Ми повинні з закритими очима вдосконалювати себе і свій шлях. Як ви до цього ставитесь? Отличний вопрос, дуже благодарю. Він настільки в точку. Діло в тому, що каждый идет своим путем. И есть группа людей, которые считают, что они ухватили Бога за бороду и могут трактовать истину только они. На самом деле это открытие знаний. Вот для того, чтобы выстроить мост между двумя мирами, тонким миром и миром физическим, это можно сделать на примере айсберга. Наша жизнь здесь и сейчас, от момента рождения до вот этого момента, здесь и сейчас, это вершина айсберга. Все остальное скрыто под водой. Мы же знаем, что большая часть айсберга под водой. Большая часть нас — это опыт нашей души. Так вот, когда мы открываем эти знания, опираемся на этот опыт, здесь и сейчас мы становимся творцами. Даже так. А каким чином мы становимся творцами? То есть у нас есть частка Бога, так выходит, если мы творцы? Безусловно, безусловно. Это есть у каждого человека. И это вопрос, на самом деле, знания. Или человек хочет открывать эти знания и становиться творцом, или он живет так, как предлагает система. Ну, это рабство, тобто настоящее рабство. Систему можно порушивать, чи ні? Конечно, конечно. Есть любопытство, тим есть більше, тяга. Система дає можливість творчо розвиднутися людині, так? І себе вдосконалити, так? І фізично, і духовно. Якщо це порушення відбувається, але воно на користь людині, так? Безусловно, все наши преграды, они в нашем уме. И если кто-то считает, что он не может, ну это его. Другой человек, который жаждет этого, он переступает этот порог, а там открывается целый мир. Более 1000 людей, которые при мне прошли эти погружения, это жители города Кировграда, были москвичи, ленинградцы, американцы были, тоже проходили, мои друзья, одноклассники. Когда приходят пожилые люди и идет медитация, не регрессия в прошлую жизнь, потому что пожилые боятся смерти, боятся и не хотят видеть ее. Идем просто другим методом. Разные уровни есть души, разные уровни медитации. И когда заходим в место, которое кажется раем, восприниматься там как рай, они не хотят возвращаться. Те из пожилых людей, которые прошли практику регрессии, погружения, они поднимаются и говорят: Василий Васильевич, огромное спасибо, я теперь знаю, что смерти нет. А это значит, меняет все отношение к жизни. Уходит страх, человек становится свободным. Цікаво, якщо так багато людей пройшло цю практику, ви підтримуєте з ними зв'язок чи ні? От ви спробували дізнатися, яким чином далі вибудувалося їх життя? Що змінилося їх в житті після того, як вони трошечки змінили своє ставлення до цього? Ответ... Прослідковували цей момент? Валентина, ответ в вашому вопросі. Открывається знання, чоловік становиться більш підготовленим. Що це дає в житті? Больше свободы однозначно. Люди меняются. Они открывают свою душу и становятся настоящими творцами. Есть такие приклады конкретнее? Конечно. Ну, допустим, Женя, который был здесь, да? Вот он притянулся ко мне, занимался кикбоксом и собирался выйти на профессиональный ринг. И он испытывал страх. У него были боли в сердце. Когда мы начали с ним заниматься, это утренние пробежки, купание в озере. 2 месяца было. Тобто все це комплексно, я так зрозуміла. Конечно, комплексно, да. Он поднялся на более высокую ступень. Когда он прошел погружение, увидел свою смерть как гладиатора, он понял, как он мыслил там и какие мысли у него здесь. Это дало ему свободу. Он на ринге сейчас чувствует себя совершенно по-другому. У нас
є ще один цікавий досвід занурення у минуле. І поруч зі мною Ротарюк Євген, який теж займався цим досвідом. Тобто є у нього такий досвід і є у нього така практика. Але чому він зайнявся, зараз ми дізнаємось. Чому взагалі зайнялися цією справою? Ну, десь рік тому назад, от нагрузок, можна сказати, захворіло серце. Ну, чим йти в лікарню, як всі люди йдуть одразу до лікарні. Да. Я узнав, що є така методика, і вирішив, ну, вирішив спробувати. Да. Страшно було чи ні? Цікаво. Ну, не то, що страшно, а дивно. Угу. Як воно, що воно, ну, сам собі, можна сказати, там, не вірив. Ну, погрузившись в минуле, да, я побачив, що ту причину, яка була там, і яка вона, ну, як сказати правильно. Складно взагалі було отак от зануритись в інше життя, в своє минуле, і подивитись, що там відбувається. Наскільки складно взагалі оце сам процес? Складно було очистити голову від мислі. І повністю довіритися цьому і повірити, що це насправді існує. Да. Угу. Да, і я побачив ту причину. І... А можете розказати про причину? Можна. Я був римським гладіатором, бойцом. Да, і в тому житті смерть прийшла від удара в серце ножом. Да. Навіть так. Да. І ви це відчули насправді, так? Да, да. І дуже яскрава картинка була чи ні? Ну, як, ну от так, зараз все ми сидимо. Тобто ви реально бачили те, що відбувалося, да? Ну, і тепер який висновок для себе зробили? Якщо ви бачили, як це відбувалося і відчули, що від чого це все, це хвороба серця, так? Да, і молитва, і а, тобто треба да, произнес молитву, і програмка ця знялася. І да, 2-3 погруження і пройшло. Да. Ще хочу додати, що Василь Васильович, він як, тобто людина, можна сказати, лікує сама себе. Угу. Тобто лікує вона, Василь Васильович дає як змогу направити тебе і підвести до цього рівня. Ну, самі б не змогли, так, да, зануритися в минуле, так? Не зміг би, не зміг. Тобто потрібна людина, яка проведе вас по цьому життю, так? А цікаво, от ви зараз вже вилікували свою хворобу серця, а надалі ви будете ще займатися саме цим зануренням у минуле життя, якщо потрібно вирішити буде якусь так, проблему? Так, потрібно практикувати, не тому що життя у нас щось таке. Чи вже вирішили свою проблему і більше до цього не будете звертатися? Ні, будемо повертатися до цього. Угу. Будемо розвивати себе в цій сфері. Тобто ви отримуєте задоволення від цього, так? Тобто ні. Це для вас вже не складно? Не складно.